Телеканал «Плюс Плюс» та видавництво «Старого Лева» представляють. Казка з татом. Привіт, друзі! Вітаю вас, любі хлопчики та дівчатка. Мене звуть Віктор Павлік. І сьогодні я прочитаю вам казку про дівчинку Ясю, яка одного разу знайшла під кущем бузку маленького слоника. І не подумайте, що іграшкового. Цікаво, що було далі. Тоді слухайте. Слон на ім'я Гудзик. Казка Лесі Ворониної. Ілюстрації Катерини Штанко. «Ясочко, ти заплела коси?» – спитала бабуся, почувши, що онука зібралася на двір. Яся щось мугикнула і швидко вибігла з квартири. Найбільше у світі дівчинка не любила заплітати свої довгі коси. Вибігши з під'їзду, Яся одразу ж підійшла до кіоску і попросила в продавщиці: «Дві кульки сонячного морозива, будь ласка». Потім, замружившись від задоволення, почала їсти морозиво і роздивлятися квітучий кущ бузку. Яся нахилилася, щоб вдихнути чудовий запах, і волосся зачепилося за старі юки. Дівчинка спробувала виплутатися і побачила у траві щось сіре. То був маленький, завбільшки з рукавичку, слоник. Слоник вихопив у дівчинки морозиво і швиденько запхав у рота. Ясі засміялася, а потім обережно поклала його до кишені і понесла додому. Дівчинка одразу зрозуміла, що слоник чарівний. Тому геть не здивувалася, коли він заговорив і назвався Гудзиком. Яся притягла йому дві булочки, кілька бананів, 5 зефірин і пакетик чіпсів. Гудзик витягнув свій хоботок і всмоктав усю їжу, наче пилосос. «А тепер нумо гратися», – задоволено промовив слоник. «Я хочу, щоб ти зробила зиму». «Я ж не чарівниця», – засміялася Яся. Слоник тричі змахнув вухами-лопухами, тричі підстрибнув на місці, а потім торкнувся хоботом Ясиної руки. «Починай чаклувати». Яся замружилася і уявила, як іде сніг. І раптом на ніс їй упало щось легеньке й холодне. Це була сніжинка. Дівчинка розплющила очі і помітила красивий дерев'яний будиночок. Яся підійшла до низенького віконця і припала до шибки. Посеред кімнати за столом сидів хлопчик і гірко плакав. У нього щось сталося. Гудзик зіскочив на землю і пострибав до дверей. Раптом слоник перетворився на звичайний сірий гудзик і вкотився до будиночка крізь щілину під дверима. Хлопчик нічого й не помітив, а хитрий гудзик тихенько підкотився до ялинки і вмостився на гілці. Він знову став маленьким слоником, тільки зі срібним дзвіночком на хоботі. Гудзик став тихенько подзенькувати. Почувши дзвін, хлопчик перестав плакати і підійшов до ялинки. «Як ти сюди потрапив?» – сказав він, простягши руку до слоника. «Хіба ти забув, що сьогодні чарівний вечір?» – озвався Гудзик. «Я можу здійснити будь-яке твоє бажання. Тільки впусти до хати дівчинку з вулиці, бо вона дуже змерзла». Замить Яся вже була в кімнаті. «Ти Янгол?» – запитав малюк. «У тебе волосся золоте, як у Янгола». «Та що ти?» – всміхнулася дівчинка.
У мене навіть крил немає. Її Яся звуть, вигукнув слоник. А мене Гудзик. А ти хто? І чому плачеш? Я Сень. Сьогодні вранці до нас у вікно постукав олень. Мартин, ми іноді частуємо його хлібом. Цього разу Мартин хліба не схотів. Він повів тата і маму у ліс. Їх немає вже цілий день. Вирішили йти на допомогу. Приглядаючись до слідів, діти і слоник зайшли в самісінькі хащі. Вони опинилися на маленькій галявині. Було холодно. Добре, що Сень дав Ясі теплий одяг. Гудзик зробив кілька кроків уперед, за ним поспішили діти. І тут всі шкереберть полетіли в хитромудру замасковану пастку. «Прокидайся!» – почула Яся, коли стала приходити до тями. Біля неї стояв Гудзик і тримав у хоботі малесенький ліхтарик. «Де ми?» – захвилювалася дівчинка. «У пасті чаклунів Заменюк. Вони приспали всіх за будькуватою травою». Яся озирнулася і побачила, що біля неї у великій ямі мирно спали олені і батьки Сеня. «Треба поспішати», – сказав Гудзик. «Всі люди і звірі, які заснуть у різдвяну ніч від забудькуватої трави і не прокинуться до опівночі, назавжди втрачають пам'ять і стають слугами за Манюк». «Що ж робити?» – захвилювалася Яся. «А я навіщо?» – гордо вигукнув Гудзик. Він підбіг до оленя Мартина, торкнувся його рогів хоботком, і на них з'явилося безліч срібних дзвіночків. Гудзик легенько штовхнув роги, і дзвіночки задзвеніли. Від цього дзенькоту всі попрокидалися. Потім слоник знову торкнувся хоботом Мартинових рогів, і тієї ж миті вони почали рости. «Ну от», – вдоволено промовив слоник, – «мерщій вилазьте, по рогах із ями». Так і зробили. А потім гуртом витягли Мартина. Здавалося, що небезпека минула. Аж тут з-під старого пня вилізло кілька дивних створів. «Заманюки!» – зойкнула Яся. «Так, ми заманюки. І коли вже кого заманили, то й не відпустимо», – засичали чаклуни. Та слоник не злякався і полетів на зустріч лиходіям. Вони кинулися за ним навздогін. Ще мить, і Гудзик опинився над самісінькою ямою. Заманюки вже простягли до нього свої лапи, аж тут слоник зник. А на його місці з'явився сіренький Гудзик. Чаклуни від несподіванки втратили рівновагу і попадали вниз. Замить із ями долинуло голосне хропіння. «Тепер вони спатимуть цілу зиму», – сказав Гудзик. «А коли навесні прокинуться, то забудуть про всі свої лихі чари». І тут дзвіночки на рогах оленя Мартина закалатали весело й дзвінко. На цей звук вибігла ціла юрба звірят, і почалося справжнє лісове свято. Всі закружляли в танці навколо ялинки. Гудзик торкнувся її хоботом, і дерево засяяло чудовим, прекрасним. Яся заплющила очі від щастя, а коли розплющила, вона знову стояла біля квітучого куща бузку. Ось така історія, малята. Правда чи вигадка, думайте самі. Та коли Яся розкрила долоню, в руках вона тримала великого сірого Гудзика. А тепер нам час прощатися, любі мої, до наступної зустрічі. А щоб час швидше минув, читайте наші казочки на сайті каналу «Плюс Плюс». Бувайте здорові!
Ой. Моя школа була біля Львівської площі. В ті часи в Києві я ходила до неї пішки. Ми по дорозі збиралися з усіма моїми шкільними друзями, бо вони всі жили майже на цих вулицях сусідніх. І ми про всякі речі говорили. Хтось давав комусь по дорозі обіцянку, що дасть скатати. Тоді в ті роки буремні теж. Іноді доводилось списувати, особливо мені, арифметику. Ну, арифметику ще ні, але потім математику. А у мене списували там всякі інші хороші речі. Найвідоміші книжки Лесі Ворониної – серія детективних історій про Гриця Мамая, суперагента 000. Гриць Мамай – найвідоміший супергерой нашої дитячої літератури. Він сильний, спритний, чуйний, безстрашний, непереможний. Чому непереможний? Бо йому допомагає сам Тараган Едік. Дуже розумний, але дещо сором'язливий. І ще пані Леся написала цілих 5 книжок про таємні товариства боягузів, брехунів, ботанів, близнюків і навіть блазнів. Також у цієї письменниці є чимало оповідань про незвичайних героїв. Голубого папугу Антося, слона Гудзика і навіть водяничка Хлюся. Кого з ваших чарівних героїв ви би найбільше хотіли зустріти у реальному житті? Кожний мій книжковий герой – це майже завжди я. Я все життя боролась за справедливість, починаючи з дитячого садка. І потім я десь в сьомому класі пішла займатися східними двобоями. Я була переконана, що тоді я зможу подолати всіх поганців, але з'ясувалося, що ні, не всіх. При зростові 1,60 м і при моїх вимогах до себе я всі ці риси перенесла на своїх героїв. Вони всі перемагають. Навіть якщо ти на початку дуже боягузливий, то потім ти стаєш супергероєм, як мій Клим Джура із книжки «Таємне товариство боягузів». Шанувальники вашої серії про таємні товариства, мабуть, часто радять вам, як можна назвати наступні книжки. Які ваші найулюбленіші їхні поради? Була порада, ну якщо знати, що в мене таємне товариство боягузів, таємне товариство брехунів, таємне товариство ботанів, близнюків і нарешті останнє блазнів, то коли я їм казала, от як назвати наступну книжку, щоб вона теж називалась скорочено ТТБ. Тут же вся ідея в цьому, ТТБ-1. І була версія «Таємне товариство бабусь». І потім була версія «Таємне товариство борщу». Я кажу, люди, то це, я уявила синю морди, прибульці з хижої планети заражають всіх людей вірусом страху, але українці набувають наснаги, якщо з'їдять справжнього українського борщу, і тоді їм забороняють це виготовляти, і вони таємно, якісь криївці, хтось приносить капустинки, половинку, там, хтось бурячка, моркву, і потім сидять і споживають цю магічну страву і перемагають синьомордів. Ну, але я так не назвала. Таємне товариство радіослухачів по секрету розповіло нам, що ви працюєте на радіо і часто берете інтерв'ю у відомих людей. Розкажіть, будь ласка, як журналісту найкраще підготуватися до розмови? Журналісту найкраще підготуватися, якщо він зрозуміє, що не обов'язково він розумніший від того гостя, який прийшов до нього на інтерв'ю. Річ у тім, що є категорія журналістів, які ставлять запитання, а потім за цього гостя починають відповідати. А потім гість каже «так», згоджується, заляканий. Тому найкраще дати людині, яку ти запросив, висловити те, що вона думає про свої книжки, про свої фільми, про свої подорожі і взагалі про те, що вона думає. Це я жартую, але насправді найголовніше – поважати свого гостя і намагатися, я в усякому разі завжди намагаюся, щоб він в цьому інтерв'ю розповів про себе щось найкраще.
Яка, на вашу думку, найсмішніша українська дитяча книжка? Мені дуже сподобалася Зюзя книжка. Це Сергій Куцан. І я реготала так над цією книжкою. Потім недавно у мене була на передачі Саша Кочубей. Ось я там сміялася страшенно з пригод цього говорухи, з яким траплялися смішні історії. І головне, що я можу уявити, що таке сталося із справжніми дітьми, от тими, що живуть тепер. Це важливо страшенно. Це перший розділ із книжки «Суперагент 000. Таємниця золотого кенгуру». Суперагент Гриць Мамай сидів у своєму кабінеті в позі лотоса. Його вольове обличчя випромінювала впевненість. То була впевненість у самому собі. Гриць щойно скінчив робити ранковий комплекс йогівських вправ, і кожен його м'яз сповнився життєвої снаги – прани. Мозок працював чітко і блискавично. Зненацька суперагент 000 почув у голові приємний баритон. То був його внутрішній голос. «Грицю, сьогодні на тебе чекає важлива робота. Ти здійсниш 3 героїчні вчинки і переможеш страшного ворога». Раптом двері Грицевого кабінету рвучко розчахнулися. На порозі стояла дівчина неймовірної вроди. У її блакитних, немов ранкове небо, очах світився розпач. Дівчина зайшла до кабінету, з її очей потекли гіркі сльози. Вона витягла з торбинки 2 чорні шнурівки і простягла їх Грицеві. «Ось усе, що залишилося від тата. Сьогодні вранці, коли я зайшла до лабораторії, то побачила страшну картину. Крокодил Кирило доїдав мого бідолашного тата і плакав. На підлозі стояла ціла калюжа крокодилячих сліз, і в ній плавали ці шнурівки. Татові італійські черевики Кирило зжер також». Любі діти, я пропоную вам вгадати, в який спосіб можна було виманити професора Байду із черева крокодила Кирила, який не з власної волі зробив цей страшний злочин. Ким би ви були, якби не стали письменницею? Я б точно була мандрівницею, бо найбільше в світі я люблю їздити по різних нових країнах, бачити там щось особливе. Дуже не люблю ходити з екскурсіями, а лажу сама по таких закапелках, де майже ніхто не буває.